Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. Порушення карантинних вимог зафіксували у супермаркеті та розважальному центрі Тернополя. Бережанський замок планують реставрувати. Він увійшов до сотні пам'яток, які оновлюватимуть під час національної програми «Велике будівництво». Ікони на липових дошках малюють львівські художниці під час іконописного пленеру, який вперше організували у Збаражі. Два порушення карантинних вимог у супермаркеті та три в розважальному центрі Тернополя зафіксували сьогодні працівники Держпродспоживслужби. Про це розповіла речниця служби Наталія Грисько. За її словами, ці заклади попросили перевірити тернополяни. У супермаркеті не було інформації про те, що візки та корзини продезінфіковані, а також персонал неправильно використовував захисні маски. Наша знімальна група побувала і у розважальному центрі, ще на вулиці 15 квітня, які порушення виявили там, дивіться. Це дитячий розважальний центр на вулиці 15 квітня у Тернополі. Головна спеціалістка міського управління Держпродспоживслужби Тетяна Мандрик каже, тут попри заборону головного санітарного лікаря працює дитяча кімната. Забороняється функціонування дитячих кімнат. Якщо ви знайомі з цією постановою, то чому у вас функціонує дитяча кімната? Ми не є дитячою кімнатою, адже у нас паралельно функціонує ресторан і підприємство з обслуговування атракціонів, тому ми не підпадаємо під цей. Якраз ви підпадаєте, тому що ви брали у нас рішення про державну реєстрацію як заклад громадського харчування. А у закладах громадського харчування, бачите, забороняється функціонування дитячих кімнат. А у вас тут є дитяче обладнання, яким користуються діти і перебуває якраз дуже велика кількість дітей. Більше, ніж 10 осіб. Як дозволено цією ж постановою. Добре. На жодному з наших атракціонів, у нас секційна система, тобто на жодному з наших атракціонів не перебуває більше 10 осіб. Тернополянка Оксана Івницька каже, про те, що цей заклад не повинен працювати під час карантину, не знала. Я, в принципі, не переживаю, тому що бачу, що дівчатка все протирають, багато людей немає, всі в масках, нема чого переживати. Які ще порушення виявили в цьому закладі, розповіла головна спеціалістка міського управління Держпродспоживслужби Тетяна Мандрик. Недостатня кількість масок одноразових для працівників закладу, недостатня кількість дезінфікуючих засобів, відсутні дезінфікуючі засоби у санвузлі для персоналу, а вони там обов'язково повинні бути. Адміністратор цього закладу Іван Слободян каже, акт обстеження, який склали при перевірці, не підписав. Тому що в дитячому розважальному центрі та закладі громадського харчування різні власники. Він зачитав постанову уряду про карантинні обмеження від 22 червня. Ми не є дитячою кімнатою, ми є дитячим розважальним центром. Повертаємося також до карантинних обмежень, що діють в Україні з 22 червня. І читаємо. Скасовуються заборони у роботі закладів громадського харчування, ресторанів, кафе, торгівельно-розважальних центрів, закладів розміщення та закладів розважальної діяльності. Протокол про це порушення розгляне керівництво Держпродспоживслужби області. Результати розгляду будуть у вівторок, 21 липня. Лист про порушення передадуть у поліцію, розповіла речниця Держпродспоживслужби області Наталія Грисько. То, що він не підписав його, то, що він не згідний чи не згідний на рішення цього протоколу, так на рішення наших інспекторів не впливає. Фактично, якщо там є передбачена за це порушення штрафна санкція, вона і буде. Якщо він її не сплатить, то тоді буде передані справи в суд. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Під час карантину перевірили 8715 закладів, розповіла речниця Держпродспоживслужби області Наталія Грисько. За її словами, порушення виявили у 1635, склали 94 протоколи і 1107 приписів. За ці порушення працівники Держпродспоживслужби можуть оштрафувати в середньому на 425 гривень, каже Наталія Грисько.
Поліцейські встановлюють особу чоловіка, тіло якого декілька разів переїхали автомобілі. Частини тіла знайшли після аварії на трасі Львів-Тернопіль у Зборівському районі. Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, поліцейські з'ясували, що аварія трапилася близько першої ночі у Зборівському районі на дорозі, яка не освітлюється. На цих кадрах з оперативної зйомки поліції ви бачите місце, де сталася дорожньо-транспортна пригода. Як повідомив Сергій Крета, чоловіка на проїжджій частині дороги збив водій вантажівки, водій – громадянин Польщі. Тіло чоловіка викинуло на зустрічну смугу, де його переїхала зустрічна фура. Крім цього, ймовірно, по місцю цієї дорожньо-транспортної пригоди приїхало ще декілька машин, допоки його не виявили люди та повідомили працівників поліції, також медиків. Після скоєння цієї дорожньо-транспортної пригоди він покинув місце ДТП, приїхавши десь 60 кілометрів, повідомив свого роботодавця про те, що власне він скоїв цю дорожньо-транспортну пригоду, той порекомендував йому повернутися на місце ДТП, оскільки в нашій країні діє такий закон, що з місця ДТП з'їжджати не можна. Водій повернувся на місце аварії, зараз дає свідчення працівникам поліції. Встановити особу загиблого за зовнішніми ознаками неможливо, каже Сергій Крета, оскільки тіло пошматоване. Зараз над цим працює судмедексперт. Поруч із загиблим лежала куртка із документами, кому вона належить, встановить слідство. Правоохоронці з'ясовують, які ще автомобілі проїжджали повз місце аварії. Також стосовно аварії відкрили кримінальне провадження за другою частиною 286 статті Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть. Водія можуть ув'язнити від 3 до 8 років і забрати в нього водійське посвідчення на 3 роки, розповів Сергій Крета. За його словами, в червні на дорогах Тернопільщини трапилося 206 дорожньо-транспортних пригод, з них 38 аварій, в яких 9 людей загинули та 43 травмувалися. 34 ДТП сталися через водіїв, які сіли за кермо на підпитку. У цих аваріях одна людина загинула, четверо травмувалися. У 16 жителів області лабораторно підтвердили коронавірус за добу. Це на 13 випадків менше, ніж учора, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли 6 людей в Тернополі та 10 у Бережанах. 8 із цих випадків пов'язані зі спалахом коронавірусу на Бережанському цегельному заводі, каже Володимир Паничев. За його словами, це члени сімей працівників цього заводу. Таким чином загальне число постраждалих, пов'язаних із вогнищем на одному з підприємств, складає 18. Із них 10 чоловік – це працівники власне заводу, 8 чоловік – це люди контактні по сім'ях. Нагадаю, вчора цегельний завод частково призупинив роботу через те, що у 10 працівників підтвердили коронавірус. 130 працівникам зробили лабораторні тести на COVID-19. Зараз чекають результатів, розповів голова Бережанської райдержадміністрації Олег Захарків. За його словами, загалом у Бережанах на сьогодні 24 хворих на коронавірус. Усього в Бережанському районі зафіксували 31 випадок. Семеро людей вже одужали і одна людина – померла через ускладнення. На Тернопільщині від коронавірусу за добу одужали 17 людей, каже Володимир Паничев. За його словами, методом полімеразно-ланцюгової реакції протестували 155 людей. Це дослідження допомагає виявити хворобу у перші дні інфікування. Загалом, каже Володимир Паничев, спочатку спостереження цим методом в області обстежили 28 287 осіб. Методом імуноферментного аналізу, який дає змогу визначити, чи має людина імунітет до COVID-19, за добу протестували 13 осіб. Однієї особи виявили антитіла класу G. Це означає, що ця людина вже перехворіла коронавірусом і має імунітет. Всього методом імуноферментного аналізу протестували за період спостереження 1612 осіб, у 18 виявили гострий перебіг захворювання, в 39 – імунітет до коронавірусу. Загалом, з початку пандемії в області зареєстрували 2276 випадків COVID-19, з них 1432 особи вже одужали, померли через ускладнення 34 людини.
Вперше за 11 років Бережанський замок можуть реставрувати. Він увійшов до 100 культурних пам'яток України, які оновлюватимуть під час національної програми «Велике будівництво». Проєкт відновлення цих пам'яток мають затвердити у Кабміні, каже міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Для реставрації Бережанського замку потрібно 150 мільйонів гривень, каже директор Державного історико-архітектурного заповідника у Бережанах Василь Зорик. За його словами, звідки братимуть кошти, наразі невідомо, оскільки представники місцевої влади, Державного заповідника та Кабміну цього ще не обговорили. Як зараз виглядає Бережанський замок та чому його досі не реставрували, дізнавалася Ірина Терлюк. Це двір Бережанського замку. Частину споруди укріпили цеглою та цементом, інша частина руйнується, розповідає директор Державного історико-архітектурного заповідника в Бережанах Василь Зорик. За його словами, кошти на укріплення та реставрацію замку з держбюджету виділяли лише з 2005 до 2008 року. Тоді, каже Василь Зорик, виділили 4,5 мільйони гривень. За ці гроші укріпили північно-західний корпус споруди, почали реставрувати західну вежу та відновлювати каплицю. Реставровано два куполи, які покриті мідною бляхою і увінчені позолоченими хрестами. Оскільки через брак коштів завершити відновлення каплиці не змогли, дощова вода з куполів почала стікати в каплицю і руйнувати її зсередини. Також вода тече у підвали, руйнує фундамент і через це тріскають стіни. Тут з'явилася така наскрізна тріщина, що говорить про те, що є значні просідання фундаментів. Василь Зорик каже, на стінах всередині каплиці руйнується ліпнина та камінна різьба. Така унікальна кам'яна різьба осипається. От бачите, ця арка оздоблена такими кам'яними розетами, які майже все відпали. Це нас наскладовано, це залишки щукової ліпки. Василь Зорик каже, щоб найняти реставраторів, у них не було грошей, тому працівники музею самостійно відновили дві виставкові зали. З 2009 року вони відкриті для відвідувачів. В одній із них зберігають скульптури 17 і 18 століть, які колись були в каплиці. Оця фігура, вона є відреставрована, вона знаходилася на в архіві, фактично, надгробку Адама Героніма Синявського з червоного мармуру і відображали чесноти покійного Адама Героніма Синявського. Також працівники заповідника укріпили аварійну стіну над брамою замку. Зараз вони намагаються відновити західну вежу замку. Хочуть зробити накриття та відреставрувати стіни. Скільки для цього потрібно коштів, ще підраховують. За фінансовою допомогою звернулися до уряду Угорщини. У 1702-3 роках в Бережанах перебував угорський князь Ференц Ракоці, який написав маніфест до угорського народу, який вивчається в історії в школах Угорщини. І всі угорці знають про бережани, це бережанська відозва. І планується в цій вежі розмістити музей Ференца Ракоці, а також музей замку. За словами завідувачки науково-дослідного відділу Олени Логової, першочергово потребує укріплення південний корпус, західна вежа, а ще північно-східна вежа замку та стіна біля неї. Північно-східна вежа і прилягаюча частина замку були спалені російською армією при відступі з Бережан в травні 1915 року. Це перша масштабна руйнація замку. Тимчасовий виконувач обов'язків начальника обласного управління туризму Мар'ян Когут розповів, чому Бережанський замок потрапив до сотні пам'яток України, які мають реконструювати наступного року. Через Бережани проходить дорога міжнародного значення. Турист, який подорожує чи на Тернопільщину, чи більше на Львівщину, Івано-Франківщину, вони зможуть без проблем залишитися, наприклад, в Бережанах, проводити екскурсії. У 2004 році Державний історико-архітектурний заповідник замовив проєктну кошторисну документацію на реставрацію Бережанського замку. Вартість реставраційних робіт відповідно до того кошторису, який існує, 150 мільйонів гривень. І ми маємо надію, що у 2021 році в рамках проєкту «Велике будівництво» якраз буде надана значна сума, оскільки ми не знаємо, скільки це точно на даний час. Ми надіємося, що буде надана значна сума на відновлення замку, проведення консервації і відновлення окремих веж і аварійних ділянок. Якщо прийдеться десь співфінансувати чи проєкт, чи роботи, я думаю, що міська рада зме себе це співфінансування, тому що цей замок є в місті Бережанах. Відповідно до нього буде потік туристів і для нашого міста. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит у Міністерство культури та інформаційної політики. Там мають відповісти, як обирали пам'ятки, які будуть оновлювати, та за яким механізмом їх фінансуватимуть. Відповіді з міністерства поки що немає. Зазначу, Бережанський замок почали будувати у 1534 році. Його площа понад 2000 квадратних метрів. На сьогодні там є 19 працівників, каже Василь Зорик. Програма «Велике будівництво» – це спільний проєкт президента та уряду, який стартував 1 березня. Під час нього цього року будують та ремонтують школи, дитячі садки, приймальні відділення лікарень, стадіони та дороги. Це роблять за державні кошти, кошти Державного фонду регіонального розвитку, а також за кошти з місцевих бюджетів. У 2021 році до проєкту включать історичні та архітектурні пам'ятки. Семеро художниці з Львівщини пишуть ікони у Збаразькому замку. Це мистецький іконописний пленер, повідомила учена секретарка Національного заповідника замки Тернопілля Надія Макарчук. За її словами, за тиждень кожна з художниць має написати одну ікону. Як це відбувається, дивіться. На подвір'ї Збаражського замку випускниці іконописної школи «Радруш» Львівського католицького університету малюють ікони. Щодня вони починають роботу об 11-й годині і завершують о 20-й. Художниці малюють за середньовічною технікою, каже Ольга Бойко-Гринчук. За її словами, за приклад беруть роботи творців західноукраїнського іконопису 14-16 століть. Жінка пише ікону Архангела Гавриїла. Це є архангел Гавриїл, який є з чину моління, яка знаходилася в церкві, це церква Святої Параскеви, яка знаходилася в селі Дельова, теперішня Лемківщина. Ми дотримуємося певних канонів. Це наша техніка, це техніка наслідування. Ми перше дістаємо копію, цю копію переносимо певною технікою, графітом, переносимо рисункові лінії на дошку, тоді їх закріплюємо, звіряємося, і отак мазок за мазком. Звичайно, що є авторські ікони, але ми працюємо в техніці наслідування, ми собі не дозволяємо будь-яких відхилень. Пишуть ікони на висушених липових дошках, загрунтованих желатином із кролячого жиру. Для того, щоб підготувати дошку до написання ікони, потрібно 7 днів, розповідає Ольга Хмілевська. На дошці в нас є такі шпуги, вони забезпечують довготриваліше життя для дошки. Ми готуємо спеціальний мінздоровий клей, тоді клеїться паволока, це тканина. Це слугує таким теж скріпленням для дошки. Отже, кожен наш етап потребує дуже багато часу і дуже багато витримки. Тетяні Попружній 63 роки. Вона пише ікону «Ісус в славі». Із 2015 року жінка написала понад 30 образів. Це все дотримується традиції українського давнього малярства, візантійське малярство, тобто техніка жовткова темпера. На базі жовтку перетерті мінерали, камінчики, малахіти, азурит. Оце мене найбільше, між іншим, захоплює. Жінки використовують фарби із натуральних пігментів. Ірина Копровська перетирає камінь, щоб зробити фарбу для написання ікони Архангела Михаїла. Це перетираю азурит, мінеральний камінь, пігмент. Коли його перетираєш, він стає дрібніший, дисперсій, він стає світліший. І, відповідно, ним простіше є працювати і моделювати. А також ми перетираємо малахіт, кіновар, аурі-пігмент, реальгар, лазурит, гірський кришталь, кварц. Цими фарбами ми малюємо ікони. Мистецький іконописний пленер триватиме до кінця тижня. Його учасниці залишать 7 ікон для виставки в Збаразькому замку, каже учена секретарка Національного заповідника замки Тернопілля Надія Макарчук. Цей пленер ми організували для поповнення фондів нашого заповідника і для духовного виховання молоді. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Ранок на Суспільному. Відзавтра можуть побачити глядачі регіональних філій мовника. 5 днів на тиждень з 6:30 та упродовж 2,5 годин ведучі розповідатимуть про життя усієї країни. Як готуються до запуску та кого побачать глядачі у новому ток-шоу? Олена Близнякова дізнавалася. Дякую.
Колеги, починаємо. Ранок на Суспільному. Вже від завтра на всіх регіональних телеканалах мовника о 6:30 ранку стартує нове ток-шоу. Його шеф-редакторка Наталка Волянюк розповідає, чого очікувати в ранковій програмі. Щоденно, 5 днів на тиждень, 15 рубрик стосовно історій про людей і всяких порад, які будуть корисні теж людям. Як доглядати за собою, як завести автівку за допомогою 5 копійок, наприклад, новинки законів, як їх трактувати, що це означає теж таки для людей. З-поміж майже 7 десятків претендентів обрали четвірку ведучих. Вони працюватимуть парами, в кожного буде й власна рубрика. Ольга Топольницька ще 2018-го долучилася до команди Суспільного. Була ведучою на ЮА «Житомир», розповідає, яку тематику вибрала собі. У мене рубрика, я її називаю «Експерименти», тому що фактично це є експерименти, експерименти над собою. Буду брати якусь певну тему, розтягувати її на місяць. Тобто, наприклад, та, до прикладу, прожити місяць без пластику і поліетилену. А от Олесь Гарджук, який раніше працював на міжнародному каналі UATV English, узяв собі рубрику «Кіно». Він буде в парі з Ольгою Топольницькою, каже, робота в ранковому шоу. Для нього це ще й виклик. Це 2,5 години прямого ефіру живого, де потрібно з самого ранку 6:30, коли тільки на всі прокидаються, а ти вже повинен бути бадьорий і бадьорити всіх. Друга пара ведучих – Олександр Єльцов, який останні 3 роки працював у гданському офісі інформаційної агенції Reuters, собі вибрав тему перевірки фактів та інформації. Разом із ним в студії працюватиме Антоніна Антоша. Має досвід прямих ефірів, зокрема, на телеканалі UATV. Її рубрика «Історії сильних жінок», каже, хоче починати ранок із глядачами. Мені хочеться чогось доброго, чогось хорошого. Мені хочеться прямого спілкування з глядачем. Мені хочеться прямого спілкування з гостем. Відчуваю такий собі драйв, вже дуже-дуже хочу в ефір. Над проєктом працюватимуть і в київському офісі, і в регіональних. Будуть і подієві сюжети, і гості, і прямі включення з різних міст. Виконавчий продюсер дирекції телебачення Володимир Ладижець каже, свою аудиторію визначили. Акцентується інформаційно-пізнавальний ранок, в якому ми чітко розуміємо нашу цільову аудиторію. Це чоловіки 45+, і жінки 55-60+. Відповідно, і контент, який виробляється для цього ранку, він саме для цієї аудиторії. Чергуватиметься ранок на Суспільному із випусками всеукраїнських новин. Олена Близнякова та Ігор Якубчик. Новини на Суспільному. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.